Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що тема у нас сьогодні як то кажуть, важлива, це, звичайно, тема закупівель в армії. Тема, яка постійно, перманентно є предметом постійних скандалів, срачів, корупційних якихось історій. Буквально на днях вам зачитував величезну статтю Тетяни Ніколаєнка. Членкині, прости господи, нашої цієї антикорупційної групи при Міністерстві оборони. Там великі цікаві речі відбуваються, але проблема в тому, що там є проблема як не тільки з точки зору самих закупівель, але й процесу цих закупівель. Тому що проблема не в тому, що тільки в тому, що хтось хоче вкрасти умовно гроші, а ще як це все організовано, наскільки це все ефективно і так далі. От про все це ми будемо говорити з людиною, яка вже не один раз з'являлася в ефірі в моїх програмах, тому що, це один з людей, який є дійсно одним з експертів в цьому питанні, і він фактично був, повторюся, закупівельником певний час військової бригади, один з найефективніших в армії. Чому, власне кажучи, зараз він уже є експертом проекту реформи оборонних закупівель за підтримки спеціального радника Великої Британії з питань оборони. І він продовжує бути військовослужбовцем, звичайно, Збройних сил України. Євгеній Сільверстов, вітаю вас, пане Євгеню. Вітаю, Богдане. Дякую, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Перед тим, як ми перейдемо, до всього, що відбувається по вашій лінії, тобто, грубо кажучи, по технологічних моментах, це окрема велика тема, і зараз ми про це поговоримо. Мені просто дуже цікаво, враховуючи, що воно на слуху. Розумію, що ви діючий військовослужбовець, тому дуже багато речей ви, звичайно, просто не маєте права коментувати, і це правильно, напевно. Але не можу вас не спитати, всі ці історії, які зараз відбуваються навколо, знову ж таки, доброго, поганої якості харчування, з тим, що мені приходить інформація, що не того розміру берці приходять в купу бригад. Всі кажуть, що ДОТ поганий, ДОТ неправильно закупає, а там кажуть, картельна змова. Коротше, яка загальна ситуація, в принципі, давайте з закупівлями в армії, тому що, я не знаю, ми доживемо колись до моменту, коли ми не будемо просто обговорювати яйця, берці, ще якусь фігню, що хтось вкрав, які там не ті, там ці, бо вже, чесно кажучи, в кінці третього року війни вже око сіпається від цього. Вже не можна якось налагодити цей процес. Прошу, вам слово. Давайте так. Якщо казати про загальну закупівлю, про загальну ситуацію з закупівлями, вона, очевидно, залишає бажати кращого, але не можна сказати, що щось випало, щось провалилося. Коли започатковували цей перехід із закупівель, які здійснював сам безпосередньо Міністерство оборони через свої департаменти, через спецекспертерів, потім створили агенцію оборонних закупівель, агенцію тилових закупівель ДОТ. І багато таких було, припущень, що може взагалі бути ситуація десь похитнутися. І коли здійснюються такі серйозні зміни, структурні зміни, то важливо ще, щоб втримати, в принципі, ситуацію. Я вважаю, що ситуація, вона, як мінімум, втримана, а агенція, вони розвиваються, вони десь ростуть від якогось стану менш складного і початкового до стають більш дорослими, і, можливо, на шляху цьому теж проходять якісь такі етапи, які будь-який новий організм проходить, на шляху від народження дитинства, юності до зрілості. Тому сказати, що щось таке, глобально погане сталося, то Я точно про це не скажу. Багато є і плюсів однозначно. Ні, без питань, просто я ж кажу, прям свіжі історії про те, що м'ясо погане. Я думаю, ви ж чули ці всі історії прекрасного. Я ж чому і питаю. Слушайте, дивіться, якщо постачають м'ясо в сотні військових частин для сотень тисяч військовослужбовців, в будь-якій країні міра і при будь-яких самих прекрасних ідеальних закупівельників, постачальників можна наковиряти такі ситуації, і хтось буде про це казати. Очевидно, да. Ми маємо казати про загальну ситуацію. Загальна ситуація така, що забезпечення здійснюється, а далі вже, треба говорити про нюанси.
Добре, тоді давайте спробуємо, давайте підемо, напевно, від великого до дрібного. Тобто, ну, не те, що дрібного, до малого. Тобто, умовно кажучи, від централізованих закупівель, які здійснює Міністерство оборони, а потім йдемо вже аж до рівня, напевно, підрозділу, його потреб, і те, наскільки в діючій системі це все ефективно забезпечується. Давайте з централізованих закупівель, тобто те, чим займається, власне, ну, вже, напевно, навіть не Міністерство оборони, а агенції відповідні, які мають закуповувати щось. Потім, я так розумію, це має є ж департаменти, той, що тоді в нас тепер, як він називається, політики закупівель, да, і так далі. Наскільки вся ця система, про яку ви пам'ятаю, якраз розказували десь ще там рік з чимось назад тому, вона взагалі запрацювала? Бо я дуже добре пам'ятаю ці жестяра, яка коїлась в лютому березні цього року навколо запуску агенції, що там тільки не неслося, постійні накиди, той плохой, той не такий, ті російські агенти, ті псоті крадуть. Тому от дуже цікаво. Давайте централізовано, прошу. Ну, давайте так. Агенція запустилася, вони працюють. Це факт. Вони виконують свої задачі, вони постачають по централізованим напрямкам закупівель, вони постачають війська, все, що потрібно, на що виділяється бюджет. Вони працюють. Питання якихось організаційних моментів і наскільки система, включаючи збройні, включаючи Міністерство оборони, Генштаб, агенції оборони закупівель і військові частини, які приймають товар, наскільки вони всі синхронно, сплеченно працюють як єдиний процес, єдиний організм. Ну, очевидно, є моменти, да, які треба покращувати. Я би сказав так, що як єдина система, як такий цикл закупівельний, звісно, нашої армійської системи забезпечення треба ще розвиватися. Але закупівельні агенції, вони працюють. Ну, от, власне, тепер давайте поговоримо про проблематику цих закупівель. Тобто, ясно, ми не можемо, на жаль, говорити, ну, напевно, це правильно, в час війни про агенцію закупівель зброї, бо це ж, понятно, це ДСК і не тільки, і, відповідно, ми це говорити не можемо. Це хай у нас розслідувачі працюють там, де зможуть. Давайте, да, про ті, про які можемо. Отже, які основні є головні проблеми, на якому етапі, саме от в плані централізованих закупівель, поясніть, будь ласка, щоб людей було хоч розуміння системне. Бо я ж кажу, у мене таке іноді враження, що люди вже остаточно втратили навіть нерозуміння, які не сильно розбираються. Що взагалі відбувається з закупівлями в армії? Бо стільки навколо цього було розмов, всяких кидів і так далі, що от варто, щоб хтось їм це простими словами пояснив. От мені здається, пане Євгенію, у вас зараз є прекрасна можливість для цього. Ну, давайте так. Централізовані закупівлі – це закупівлі, які роблять за кошти державного бюджету. Да? Військові частини закуповують за інші кошти, які зазвичай вони формуються із субвенцій і інші джерела доходів. Є центральний бюджет. Парламент приймає загальний бюджет, Міністерство оборони ці кошти передаються. Міністерство оборони як розпорядник цих коштів, головний першого рівня, своїм відповідальним виконавцям, які відповідають за розпорядження цього бюджету, доводять бюджетні програми кожному по своїм напрямку. Тилові агенції по зброї, державним оператором тилу по незбройним напрямкам. Є ще відповідальні виконавці, які, власне, відповідають за бюджет. Це служби забезпечення, це структурні підрозділи всередині Міністерства оборони, які формують потреби. От вони фактично доводять до ДОТ і до АОЗу, що їм треба закуповувати. Бо АОЗ і ДОТ, вони є в цій системі закупівельниками. Тобто давайте трошки, ну, щоб і вам, і слухачам, щоб ви розуміли картинку, як вона відбувається. Закупівлі – це не просто закупівельник, як АОЗ або ДОТ, або людина, яка в військовій частині закуповує. Закупівля, вона набагато раніше починається і закінчується пізніше, ніж ця робота, яку робить закупівельник. Закупівля починається з планування, з формування потреб. От формування потреби, воно здійснюється на рівні Генерального штабу і Міністерства оборони, виходячи з тих потреб, які визначило керівництво країни, і що довело звіст, як потребу, яку нагально треба задовільнити. Також на рівні формування потреби формуються і базові вимоги до того, що ми будемо закуповувати. Технічні вимоги,
під якісь кваліфікаційні вимоги, якісні вимоги, бо не закупівельник приймає рішення конкретно, що з якими характеристиками купувати. Приймає рішення в термінології, ну, закупівельної, є таке поняття, як внутрішні замовлення. Да? Давайте ще раз по ролям пройдемося в закупівельному ланцюжку. В самому початку є роль користувача, тобто це люди або підрозділи, для яких проходить це забезпечення, яким купують все, чим вони користуються. Солдати воюють, зброя, вони щось натягають на себе, вони ведуть свою роботу. Відповідальний за їх забезпечення є так називаємий внутрішній замовник, або ініціативний підрозділ, або служба забезпечення. От служба забезпечення – це такий орган в армії, він є в кожній бригаді, він є в батальйонах, є центральна служба забезпечення, яка відповідає за забезпечення армії, підрозділ по своєму напрямку. Наприклад, є служба харчового забезпечення, речового, є служба паливно-мастильних матеріалів, автомобільна служба, служба озброєння і таке інше. Вони на рівні армії або на рівні військових частин відповідають за той напрямок фінансування і за той бюджет, який виділяється ось на їх предмет забезпечення. І вони формують фактично оцю первісну потребу, що треба купити, з якими характеристиками, з якими вимогами. І коли вони це формують, цей вже затверджений перелік приходить на ДОТ і на АОЗ. І вони вже купують те, що їм, в принципі, яку потребу їм довели. І після цього товар попадає на центральні склади забезпечення і роздається на військові частини через ці склади. Знов-таки, ті ж, оці служби забезпечення аналогічні по своєму напрямку, тільки вже які є в бригадах або в спеціальних батальйонах, батальйонно-тактичних групах, вони це забезпечення забирають. От так працює ця система. Тому, коли ми кажемо про закупівлі, і коли ми кажемо про ДОТ і про АОС, треба розуміти, що вони є одним із елементів цієї системи. І точно не тим, хто стоїть на початку цього закупівельного ланцюжка. Дизайн закупівлі формується ще на етапі планування і формування потреби. І там не ДОТ і не АОС. Зрозумів. Тому от я просто хочу зрозуміти, ну от знову ж таки, враховуючи, що ви, власне кажучи, експерт, який зараз покликаний в всю цю систему, я там, наскільки я розумію, вашу роль, то ви ж по великому рахунку, через те, що у вас є досвід безпосереднього закупівельника, повторюся, з мінімальної ролі і потім доведення цієї системи, відповідно, ви, по суті, зараз такий собі людина, яка має це все бачити. От в... А де найбільше, от, повторюся, ну от в чому, що не працює так, як мало би працювати, з вашої точки зору, і де зараз найбільша проблема саме отут, поки що на центральному рівні. Про децентралізовані закупівлі на рівні бригади, це ми трошки далі. Давайте зараз про це, щоб просто всі зрозуміли ще раз. Ну, давайте сфокусуємо питання. От, що не працює, те, як мало працювати. Так. Я розумію, що багато проблем є. От, давайте сфокусуємо, як має працювати і що ми зараз вважаємо проблемою. От яку проблему ми зараз хочемо говорити? Ну, мені просто найбільше цікаво такий момент. Тобто, грубо кажучи, я так розумію, що, напевно, як завжди, в армії має бути якась проблема бюрократії, певне узгодження якихось рішень, може, там, не знаю, якості того, що там закуповується. Тобто, ну, якби у нас все було добре з закупівлями, все не було б так багато розмов. То от мені цікаво, чи на цьому центральному рівні є якісь моменти, які варто людям розуміти, і які ви, як от, власний експерт, вважаєте проблемними зараз, які треба покращувати? Ну, дивіться, перша проблема, вона, як завжди, банальна. Коли збирається потреба, і вона в 10 разів зазвичай більше, ніж є коштів на це все. Розумію. Тобто, перша проблема, що денег все не вистачає. Денег все не вистачає. Це вроді би як всім понятно. Але є, звісно, і інші проблеми, пов'язані з тим, що навіть ті гроші, які є, вони, звісно, могли б використовувати більш ефективно. Ну, наприклад, багато
потреб військових частин, низових, да, на рівні рот, взводів, батальйонів, вони централізовано могли б закриватися, очевидно, краще, якщо б ця потреба більш точно формулювалась і доходила б знизу вверх. На жаль, у нас такої практики відпрацьоване нема, як забезпечити цей процес формування потреби, який би працював не тільки зверху вниз, коли наверху люди, які знають, що треба армії, вони формують значить, цей план закупівель або план забезпечення і кажуть, ми знаємо, скільки у вас, яка у вас структура, які у вас штати, що кому треба дати, і ось ми порахували, ось ми вам це вам спустили, і вам це має вистачити. Звісно, в теорії, можливо, так би працювало, на практиці так воно не працює, тому що потреби найбільш ширша. Ситуація на полі бою дуже динамічна, є багато потреб, які постійно змінюються і коригуються. Ну, ви самі розумієте, ті самі там, дрони, реби і багато велика частина засобів, яка потрібна тут і зараз для ведення бою, має бути ну, достатньо точна інформація про те, що конкретно треба закупити. Звісно, що поки по цьому ланцюжку ця потреба знизу підніметься наверх і буде сформована закупівля, то дуже багато змін проходить. І, звісно, це один із великих недоліків системи, що вона така поки що громіздка і немає такого гнучкого розуміння, що саме зараз є пріоритетно. І на що треба кошти витратити в першу чергу. Тобто грошей завжди не вистачає. Навіть в самих розвинутих арміях світу і в арміях багатих країн завжди потреба буде більше, ніж є наявність ресурсів. Тобто дефіцит ресурсів – це нормальна історія, воно у всіх є. Але питання в тому, як ми формулюємо пріоритети і на що ми в першу чергу витрачаємо кошти, а на що, від чого ми відмовляємося. І я думаю, що система пріоритизації і ця гнучкість, і ця наявність зворотнього зв'язку швидкого, вона дозволила би ці пріоритети більш чітко визначати і фокусувати обмежений ресурс на ті зони і точки, які потребують першочергового забезпечення. І точно наша система достатньо костна, і особливо коли ми кажемо про централізовану систему забезпечення, вона все ж таки не відповідає тим викликам гнучкості і швидкості реагування на ті потреби, які виникають тут і зараз. І от ми зараз, як я обіцяв, перейдемо з централізованих закупівель, тобто на рівні там агенції, ДОТО і так далі, на власне те, що власне відбувається на рівні бригад. І отут мені, от я тут кілька разів пана Євгенія називав, що він фактично був закупівельником в бригадах, але от хай він мене виправить, наскільки я розумію, офіційно такої посади, хоча вона мала би бути в бригаді, тобто власне людина, яка займається закупівлями для бригади. Але наскільки я розумію, по штат-структурах бригади тось такої фігури за уже скоро як 3 роки широкомасштабної війни, я вже мовчу про 10 загальної, так і не ведено. Тобто формально це людина, яка буде там значитися, я не знаю, водієм, діловодом, ще там якимось, але не закупівельником. Я правильно розумію? Тобто досі такого поняття немає в структурі. Все вірно, такого поняття немає. І щоб в бригаді чи в підрозділі така посада з'явилася, вона має з'явитися, по-перше, в першу чергу в штаті Збройних сил. Бо є ну, поняття таке штат Збройних сил, а він на всіх затверджується, а потім вже конкретна бригада може таку посаду впровадити. Зараз її досі, на жаль, немає. До широкомасштабної цієї агресії не так сильно на це переймалися, тому що військові частини мали зазвичай невеликі бюджети. Це були, можна так сказати, карманні кошти, якщо так образно виразитися. Але зараз бюджети потужні і об'єм роботи, які доводяться або потрібно виконувати в військових частинах для проведення цих закупівель, він високий. І мало того, що це великий об'єм роботи, то це ще велика доля фаховості, яка потрібна для того, щоб це фахово виконувати. Ну, на жаль, да,
людей, які займаються цією роботою, їх на якоїсь посаді, на якої вони знаходяться, їх уповноважують займатися закупівлями, і вони часто поєднують цю роботу. Іноді їх не завантажують, знімають з них виконання обов'язків по попередній посаді, на якій вони реально знаходяться, вони роблять, займаються закупівлями. І це краща історія, коли в них є можливість не займатися більше нічим, займатися тільки закупівельною роботою, але все одно це не гарно, тому що, щоб виростити закупівельника, треба час, людина має набути досвіду, і вона має вивчитися і набути в практичній діяльності достатньо знань. І, зазвичай, треба кілька років, щоб закупівельника підготувати. А не маючи людини, яка постійно на цій посаді перебувала би, люди постійно змінюються. Хтось прийшов, він займається цією роботою, потім його перевели, чи він перевівся в інший підрозділ, і він вчився, можливо, в нього вклали, в його навчання якийсь час він щось засвоїв, але потім він знов переходить на якусь іншу посаду. І цей досвід, ця кваліфікація втрачається. Тому, звісно, це ситуація негативна. От мені просто дуже цікаво, з вашої точки зору, чому і, це ж, вроді як, я ж прекрасно пам'ятаю, ми з вами ще тоді рік тому, коли останні нас спілкувалися, ви говорили про це, що заскоро буде пілотний проєкт, 100 бригад, будемо вчити 100 закупівельників і так далі. Я просто не можу зрозуміти, так а в чому твою дивізію проблема, хоча б в Оргштатструктуру? Це ж один указ міністра оборони. Не треба там закону Верховної Ради, не треба, просто указ там і далі по технічній документації. В чому проблема? Чому це досі не зроблено? Правда. Я не можу зрозуміти, хто заважає? Очевидно, що є є хтось, хто виступає проти. Угу. Мені складно давати оцінку керівництву армії. Очевидно, є таке розуміння, що не вистачає людей зараз, критична взагалі ситуація з кількістю людей, які взагалі є в армії, і мобілізація іде зі скрипом. Багато військових частин недокомплектовані, і коли заходить розмова про те, що треба ввести якусь посаду, то часто, можливо, по цій причині це питання відхиляється або відкладається до кращих часів. Хоча, якщо розібратися, то є певна кількість військових частин. У нас біля 700 військових частин, які проводять закупівлі більше чи менше об'єму. І якщо є функція закупівельна, якщо є гроші, якщо закупівлі проходять, то хтось вже їх вже виконує. Тобто вже люди є, які цю роботу проводять. І питання зараз не в тому стоїть, щоб цих людей десь знайти нових чи забрати їх з якихось бойових, наприклад, посад. А фактично питання стоїть про те, щоб більш ефективно організувати цю роботу, щоб це було не хаотично, це було фахово, і щоб люди все одно цим займаються, суміщуючи, не суміщуються, все одно це витрачається трудочаси, робота години, і це треба упорядкувати. Ми сподіваємося, що буде все ж таки переглянути такі рішення, і принаймні там частину, наприклад, бригад, які мають достатньо велике фінансування, там дадуть можливість таку посаду створити. Що стосується того, що я ще в тому році розказував про проект 100, про проект навчання 100 військових частин, то цей проект реалізується і успішно. Тобто, немає формату посади закупівельника, але є люди, яких визначили займатися цим, і ми їх вчимо. І цей проект, який запустився на початку цього року,
І зараз більше навіть 100 військових частин, вони отримують постійну підтримку з боку нашої команди. Це навчання, це впровадження всіх процесів, підтримка нормативна, юридична, консультаційна. Тобто ми їх беремо фактично на супровід, на консалтинговий супроводження і просто їх як за руку проводимо по всім складнощам закупівельного процесу, і ці військові частини вони вже демонструють успіхи по всім там таким базовим закупівельним показникам. Тому ми тут, знаєте, не сидимо склавши руки. Ми робимо максимум в тих умовах, які є. Пане Євгене, от, до речі, хотів спитати, а як, до речі, от, ну, тобто, окей, я зрозумів, що в Оронштадті нема закупівельників, але ж по факту вони є. Тобто люди, які все одно в бригадах займаються закупівлями. Вони от, як хто оформлені найчастіше, от хто вони? Ви знаєте, це от прям такий веєр варіантів, веєр посад. Ну, одна група, категорія, можна так сказати, це начальники служб, от тих начальників служб забезпечення, угу, яким як додаткову функцію дали їм цією роботою займатися. Тобто зампатила? По факту? Ну, хто в тому числі зампатила, угу, або будь-який там, угу, керівник служби забезпечення. Скажу сразу, що служб забезпечення і так забот по горло, особливо з розслідуваннями і оформленнями різної документації, ну багато чого в них по своєму напрямку не вистачає. Тут ж їх не весело закупівати. Тому, звісно, хтось із них справляється, але здебільшого це не дуже добре. Є інша категорія людей, це просто от люди з будь-якої посади, солдат, сержант на посаді гранатометника, чи водія, чи діловода. Ну, тобто будь-яка посада, яка от є вакантна, десь військової частини, от туди можуть людину цю поставити, або просто взяти її, підтягнути з якогось підрозділу і зробити її уповноваженою особою, і вона цим займається. І це може бути взагалі хто завгодно. І те, про що я казав, проблема в тому, що добре, коли людина, ну, достатньо стабільна, цим займається, але часто ось такі йдуть перетрубації, людину висмикнули, вона якусь роботу робить, можливо, вона розібралась, щось вже почало виходити, і ми ж таких людей вчимо. Потім приходять якісь зміни, її відправляють знов на те місце, де вона була, знаходять когось іншого, і це дуже така несистемна історія. Я зрозумів. Добре. Ну тепер, от, власне, напевно, найважливіший момент. Наскільки, ну от просто сама система закупівель бригад, знову ж таки, не можу не запитати те, що у нас були ці серйозні зміни в фінансуванні, тобто вже, я думаю, точно можна підводити підсумки, те, що позабирали свого часу у місцевих громад військові всі фактично податки, відповідно, тепер, ну, більше, типу, щоправда, бригадам вже 10% залишили і так далі. Коротше, от уже фактично, вважайте, пройшло три квартали 2024 року. Відповідно, можна робити перші вже доволі серйозні виставки про те, як працює нова система. Тобто, чи вистачає бригадам грошей, чи стало гірше, чи можуть вони освоїти ці гроші, що їм хто дає. Ну, от просто, от саме з рівня бригади, давайте спробуємо проаналізувати. Ну, давайте так. В мене є цифри по тому, як витрачали люди кошти на держцентри в 23-му році. А, 23-й, сорі. Да, за 23-й рік на децентрі всі військові частини, ну, тобто, окрім от, Міноборони і агенції, було витрачено більше 51 мільярда гривень. Із них там через субвенції прийшли біля 18 мільярдів гривень. Інше – це різні кошти центрального бюджету, загального фонду, спеціального фонду. Є, окрім, наприклад, бойових бригад і бойових частин, є ж такі військові частини, які, наприклад, бази забезпечення, полігони, склади. Тобто це такі стаціонарні організації, які от свою функцію виконують. І це не бойова військова частина, але в неї
може бути немале фінансування із центрального бюджету. Але так як це військова частина, вона витрачає теж кошти сама, то вона теж є децентралізованими закупівлями. Яка буде цифра по 2024 року, ну, ми дізнаємося по все ж таки по підсумках року. Я думаю, що по коштах, які йдуть від від органів місцевого самоврядування, а субвенції все одно органи місцевого самоврядування надають навіть після того, як їм в минулому році забрали військове ПДФО. Тим не менш, є багато місцевих громад і міст, і областей, які мають профіцитні бюджети, і навіть без військового ПДФО в них все одно є кошти, вони прямі субвенції виділяють. Це раз. Друге, ці 10% ПДФО, які як реверс, да, повертаються тої військової частини, яка сплатила ПДФО. І я думаю, що об'єм по субвенціям і от по цьому реверсу ПДФО, він, я думаю, не буде менше, ніж у 2023 році. Хоча я зараз, я не бачив ще цифру, але я думаю, десь паритетна якась буде цифра. Тобто не можна сказати, що змінила структура, як ці видатки ходять. Але сказати, що вони сильно там зменшилися, різко впали, я би так не сказав. Друге питання, що залишається проблема, все ж таки те, що є недовикористаний потенціал і військові частини, які б мали би більш професійну закупівельну функцію, вони могли б більш ефективно використовувати кошти і більше залучати кошти від громад, які ці кошти мають. І от просто показово є військові частини, такі бригади, які активно, знаєте, поводять себе не тільки в бойовій роботі, а й в організаційній роботі, і в тому числі в фінансовій роботі. Вони, можна так сказати, займаються активно фандрейзингом, бо та ж взяти третя штурмова, як на слуху, і не тільки вона, є ще там кілька десятків військових частин, які активно працюють. От вони розуміють, що питання фінансування в їх руках, і чим вони активніше працюють на залучення фінансування, тим у них більше грошей, більше ресурсу, більше можливостей по забезпеченні. Вони не чекають, поки їм хтось передасть цю субвенцію. Вони йдуть, вони формують свою потребу, вони прописують обґрунтування, що їм треба, які треба суми. І вони звертаються до багатьох органів місцевого самоврядування, там, до тих же благодійників. І вони отримують в рази більше коштів, чим ті, хто просто отримує фінансування там від 10% ПДФО, які їм просто, можна так сказати, реверсом повертається. Тому це мій консерн в тому, що якби закупівельна функція була більш ефективною, то просто залучати коштів можна було б набагато більше. І ми тут не добираємо. Тому що гроші, знаєте, гроші завжди дають, вони і тут туди, де вони ефективно витрачаються. Це такий принцип. Виявляється, що грошей немало в світі, але у когось вони їх багато, у когось їх мало. І так виходить, що їх багато тих, хто може їх правильно застосувати з більшим ефектом. І йому дають ще більше грошей. От так це працює. Тоді давайте так спробуємо. Дуже цікаво зрозуміти, скажімо так, наскільки, бо, ну, може, я помиляюсь, виправте мене, будь ласка, ну, із мого власного досвіду, із того, що я на свій хлопський розум розумію, дуже часто по ситуації по бригадах. Я чомусь бачу достатньо серйозний розрив іноді між останнім часом, між потребами бригади, Міністерства оборони. Не те, що потреб. Ну, я не знаю, як це правильно пояснити. Може, ви праві в тому плані, що просто через те, що немає відповідальної постійно людини за цю історію, то виникає величезна кількість проблем. Коротше, простими словами, наскільки реальна от потреби конкретної бригади встигає задовольнити вся оця махіна закупівельна Міністерства оборони? Простими словами запитаю. Отак.
дуже тяжко встигає. Ну, от я ж про що? Чому я і питаю? От мене дуже цікавить, в чому проблема? Через те, що реально солдат, який вчора виконував цю роль, є завтра його перекинуть на якусь іншу должність? Чи через що? В чому проблема? Ну, от, знову ж таки, ви ж то цю систему бачите і знаєте зсередини, і самі так працювали. Бо тому не з того, що може ви це сказати, звичайно. Дивіться, ви кажете про централізоване забезпечення чи забезпечення? Та і те, і те. Мене цікавить, тут і те цікаво, просто в цілому. Окей. Я вважаю, що нам треба в армії піднімати рівень оцієї ланки, про яку я казав, це служби забезпечення, які є внутрішнім замовникам. Вони не просто професійно, ну їх так їх не готували, їх так не організовували. І вони здебільшого професійно не придатні вести себе і проводити таку роботу, яка б посилювала закупівлю. Чому? Служба забезпечення, в неї є ряд задач. Вона має знати потреби кінцевого користувача. Вона має розбиратися в своєму предметі забезпечення і вміти формулювати технічні вимоги професійно. Це серйозна робота. По-перше, треба не лінуватися це робити, це і робити це швидко. Не всі так швидко працюють, м'яко кажучи. По-друге, це певна кваліфікація має бути. Людей ніколи не вчили, як описати предмет закупівель, не використовуючи назву і бренд якогось конкретного засобу. Ви розумієте? Це принциповий в закупівлях такий базовий принцип, що ти маєш сформувати свою потребу, описуючи її технічними характеристиками, а не просто сказати, мені потрібен там такий-то трал марки, такої-то або там така-то зброя. В закупівлях так не працює. Ну, по-перше, це дискримінаційний корупціогенний фактор, але є інше питання. Для того, щоб щось ефективно закуповувати, у закупівельника завжди має бути вибір, має бути альтернативні варіанти, в нього має бути можливість отримати кращу пропозицію. І не просто по ціні, а по наявності, по відповідності вимогам. І це все треба вміти робити швидко, це треба знати ринок, знати, що зараз є доступним, що може поставити постачальник тут і зараз, що можна в принципі купити, що можна імпортувати, що може виробити наш український ринок. І от це саме дуже серйозна кваліфікація людини, яка має розбиратися в ринку. І це як закупівельник має це вміти робити, але і внутрішній замовник, оцей ініціативний підрозділ, служба забезпечення, вона має це робити, вона має цим опікуватися. На жаль, в армії ця служба забезпечення на це не заточена, так можна сказати. Вони завжди працювали як? Є на складі майно, він приїжджає і це майно бере зі складу, ставить собі на баланс, потім видає підрозділу. І особливо вони не думають про більше. А тут виявляється, що треба розбиратися, особливо в таких технологічних речах, які бувають види дронів, а які реби, а на якій частоті вона працює, а яка там камера, а яка система управління, а як вони змінюються. І, ну, тобто це великий об'єм інформації, треба бути постійно там в військах серед людей, які цим користуються, і розуміти, що людям потрібно з одного боку, а з іншого боку розуміти, що пропонує ринок, як цю потребу можна задовольнити за гроші, купивши ось то чи інше. І цим треба займатися. Мало хто так цю роботу робить, тому є розрив між потребою низового підрозділу, людей, які використовують щось, і тих, які професійно займаються забезпеченням і які мають виконати певний набір оцих кроків для того, щоб перетворити потребу в бюджет і закупівлю. От тут ми просто ми хромаємо дуже сильно в цьому напрямку.
Ну, тобто, я так розумію, що все-таки як не крути, але, напевно, вашою найбільшою порадою, якщо так можна сказати, це нарешті введення посади закупівельника і підготовка професійна цих людей, і розуміння, що це люди дуже важливі. І вибачте, зараз я не сумніваюся, що в коментарях нам напіхають чоловічих статевих органів, але на всі крики, що давайте його теж кинемо на передову, напевно, не треба вестися, і ця людина має займатися тим, чим вона займається. Якщо ви хочете, щоб потім не виходило через 2 місяці розслідування журналістів з криками «всіх убіть, все отнять», у нас опять в армії все ворують. Чи я не правий? Дивіться, перше, закупівельник, посада закупівельника, вона важлива, але ми теж маємо розуміти, що успіх закупівель – це комплекс факторів. Да? Це є ряд компонентів, із яких складається успіх закупівельної діяльності. В тому числі посада людини, яким цим займається професійно. З приводу того, що хто де має бути, звісно, ну, є задача. Якщо ця задача не знімається, тобто, умовно кажучи, є гроші військової частини, і за гроші ці наявні військова частина щось купує. І купує там широку номенклатуру, і велику кількість договорів має укласти. І якщо ця задача не знімається, вона ж нам потрібна, правильно? Ми ж не відмовляємося від грошей, кажемо, та ні, давайте військові частини не будуть тут нічого закуповувати, передавати всі гроші в бюджет і хай там централізовано нас забезпечить. Тобто про це мова не йде, ніхто не відмовляється від цієї задачі, тому що військова частина сама витрачає кошти. Але якщо є в тебе задача, де її реалізація, потрібні ресурси. Ну, хочеш виконання задач, забезпечити її ресурсами, її виконання. Ті ресурси, які зараз виділяються, або значить, вважається, що вони є для здійснення закупівельної роботи, цих ресурсів недостатньо, як кількісно, але головне, їх недостатньо якісно. Тобто сказати, що ми передадим функцію закупівель, просто розділимо їх як додаткове навантаження серед інших непрофільних фахівців, і ніби ми вирішили питання. Ну, якось воно буде з горем пополам іти. Але ви ж не сажаєте на літак бойовий людину, яку тільки ви взяли з кухні. Ну, це абсурд, будь-хто це розуміє. І не буде людина займатися журналістикою, яка не вміє там три слова написати. От не скажіть, можна... отут не скажіть, пане Вен, от не скажіть, от не факт. А так я з вами погоджуюсь. На жаль, ви знаєте, ми настільки вже звикли до такої непрофесійності, до халтури і до непродуманості того, що ми робимо, що нам просто багато таких речей здається ок. Ну, знаєте, що складного в закупівлях? Всі вміють купувати, були б гроші, да? Ну, це такі побутове відношення до закупівель. Я пішов в магазин, головне, що в мене є гроші, я вибрав, що мені потрібно, я купив. Вибачте, коли людина купує не за свої кошти і не для себе, розумієте різницю? Да? Ну, звісно. Це бюджетні кошти, або це якісь колективні кошти, або навіть це кошти якоїсь компанії. Тобто людина, яка купує не за свої гроші, не для себе, для людей, яких вона, можливо, навіть не бачить. Це зовсім інша парадігма роботи і мислення, і мотивації, абсолютно інша. Ти купуєш не за свої для себе, а за чужі для когось. І ти маєш робити це професійно, і для цього потрібні дофіга знань, вмінь, розуміння і От хороший висновок. Ігнорування от цього приводить до того, що ми постійно б'ємось головою в штангу. Ми думаємо, що закупівлі це просто, а потім виявляється, що це офігеть, як не просто. Не то купили. Да, або хто-то вкрав, або не то купили, або ще щось. І люди починають вирішувати конкретно цю проблему, тушити цей пожар і іскати винних саме в цій ситуації. Але є системна проблема. Ну, зрозуміло, бо не вирішується система, і тому маємо те, що, на жаль, да. Добре, дякую вам дуже за розмову, дякую за те, що ми про це... Не знаю, хто хотів розібратися, вас, я думаю, почув. Ну, але, знову ж таки, це ж така історія. Кому треба почути, той чує, хто ні, то ні. Це був Євген Сільверстов, експерт проєкту «Реформа».